Ну, слухай, Росія ж собі бреше в усьому? Чи як? Ти можеш характеризувати цю поведінку? Ні, вони не брешуть собі. Вони просто в це вірять. Згадайте, як ми жили в Радянському Союзі. Ну, хто може згадати, хто був там. Ми так само в це вірили. Я колись їздив в Північну Корею, і для мене це був дуже великий переворот. Ну, в Запоріжжі, в моєму місті. Ти за Орлом Решка чи просто їздив? Да. Це пощастило тобі з Північної Кореї. В нас був інтурист готель, де жили всі іноземці. І от коли я приїхав в Північну Корею, і ми жили в готелі, ну, інтурист совєтський. Але ти приїхав вже як іноземець. Ти більше розумієш, більше бачиш. Але вони там дійсно вірять, що всі хочуть їх побити і там перемогти. Вони єдині отак от тримаються. Мені здається, що Росія пішла по тому самому колу, як колись СССР.